2014 рік для Дніпропетровщини стане роком нових перемог та досягнень. На цьому наголосив губернатор Дмитро Колєсніков під час спільного засідання колегії Дніпропетровської облдержадміністрації та обласної асоціації органів місцевого самоврядування. У році, що минає, Дніпропетровщина знову підтвердила марку регіону лідера. За підсумками року, загальний обсяг іноземних інвестицій, залучених в Дніпропетровщину, перевищить 9 мільярдів доларів. Традиційно наш регіон має позитивне сальдо внешньої торгівлі. По итогам 9 месяцев экспорт превышает импорт практически в 2 раза, или на 3,6 миллиарда долларов. А по итогам года мы ожидаем объем экспортных операций на уровне 10,5 миллиардов долларов. Одним з локомотивів розвитку Дніпропетровщини поряд з гірничо-металургійним комплексом губернатор назвав сільське господарство. В этом году наши аграрии собрали рекордный для области урожай зерновых 3,7 миллиона тонн. Это впервые за весь период независимости. Опыт 2013 года показал, аграрный сектор – это перспективный экономический кластер. Наша обязанность – обеспечить ему мощный импульс дальнейшего развития. Нашими дальнейшими шагами будут увеличение глубины переработки сельхозпродукции. Наши аграрии должны экспортировать не просто зерно, а готовую продукцию с существенно большей добавочной стоимостью. Відзначив губернатор і внесок в економіку області малого та середнього бізнесу. На даний момент в області працює 35,5 тисяч малих і середніх підприємств, 183 тисячі суб'єктів підприємницької діяльності, які в місті забезпечують 420 тисяч робочих місць. А це около 20% всього економічно активного населення нашої області. Особистий внесок представників різних галузей господарства області увіковічено пам'ятною книгою «Трудова слава Дніпропетровщини». У ній зібрані історії легендарних постатей області. На її сторінках – 368 імен героїв соціалістичної праці, тих, хто в різні роки будував успіх регіону. Ця книга – знак пам'яті тих, хто вже, кого вже з нами немає. І благодарність тим, хто живе рядом, живе під девізом «Честь і слава труду», который был и остается опорой нашей страны, источником благополучия ее граждан. Днепропетровщина всегда славилась трудолюбивыми, целеустремленными людьми, достижением металлургов, шахтеров, машиностроителей, наших аграриев, работников науки нашего региона, известны не только в нашей стране, но и во всей Европе и во всем мире. Земляків, які в цьому році досягли особливих результатів у різних сферах діяльності, нагороджували на спільному засіданні колегії облдержадміністрації та асоціації органів місцевого самоврядування. Серед тих, хто був відзначений державними та обласними нагородами, багато криворіжців. Орденом «За заслуги» 3-го ступеня нагороджено Миколу Корчагіна, головного фахівця Інституту «Кривбас-проект». Подякою прем'єр-міністра відзначені працівники Криворізького залізорудного комбінату Олександр Гаєвський, Ігор Грачов, Віталій Дюкарів, Сергій Комісаренко. Пам'ятною медаллю за вагомий внесок у розвиток Дніпропетровської області нагороджено народного депутата України Костянтина Павлова. Почесною грамотою Дніпропетровської обласної державної адміністрації за підготовку заходів з нагоди 70-річчя форсування Дніпра нагороджений колектив виконкому Криворізької міської ради. Багато нагород отримали майстри художніх промислів Центру народних мистецтв «Петриківка». І це не дивно. Так відзначено їхній внесок у формування іміджу культурної Дніпропетровщини у рік, коли петриківський розпис внесений ЮНЕСКО до переліку нематеріальної культурної спадщини людства. Я дійсно благодарен всім тим людям, які приймали участь в цьому проєкті. Благодаря Александру Юрьевичу, это была его идея, эта программа развивалась и в этом году получила логическое завершение. Наша основная задача показывает, что мы народ, который знает свои корни, мы древний народ, который ценит свои культурные традиции и имеет собственную историческую память. Дмитро Колєсніков вручив нагороди і дипломи кращим у 28 номінаціях щорічного регіонального конкурсу «Світоч Придніпров'я». Цьогоріч він пройшов уже в 11-те. І знову криворіжці були на висоті. Звання переможців «Світоча Придніпров'я 2013» отримали народний депутат України В'ячеслав Задорожний як кращий громадський діяч Придніпров'я, директор гірничодобувного дивізіону групи «Метінвест» Микола Іщенко як кращий інвестор Придніпров'я, голова правління благодійного фонду «Фонд соціально-економічного та культурного розвитку Центрального міського району «Відродження» Сергій Поліщук як кращий меценат Придніпров'я, доктор технічних
природних наук, професор Олександр Учитель, як кращий діяч науки Придніпров'я, технічний директор ПАТ Кривбазлі з Рудком Володимир Річко, як кращий гірник, і начальник міського управління охорони здоров'я Олександр Світловський, як кращий службовець Придніпров'я. Кращим підприємством сфери послуг назване Криворізьке ТОВ «Уют», кращим будівельним підприємством Придніпров'я ТОВ «Крост». Телерадіокомпанія «Рудана» визнана кращим електронним засобом масової інформації Придніпров'я. У номінації «Спортивне досягнення» відзначений Віталій Нікіфоров, представник СК «Гірник», КЗРК, інструктор національної збірної команди України з тайландського боксу. 2013-й як рік дитячої творчості в Україні видався дуже багатим на відзначення юних митців, учасників конкурсу у номінації «Юне дарування Придніпров'я». Всі лауреати в цій номінації отримали сертифікат на відпочинок у дитячому центрі «Перлина Придніпров'я», планшетний комп'ютер та солодощі. Серед лауреатів номінації «Юне дарування Придніпров'я» – третьокласник Криворізької міської школи мистецтв номер 1 Микита Красін. Перемогу в номінації здобула Дар'я Калашник, учениця Лозувацької загальноосвітньої школи номер 1 Криворізького району.